Слава Ісусу Христу! З вами отець Петро Жук в ефірі «Живого телебачення», програма із назвою «Додому». В сьогоднішній програмі ми порозмовляємо про вбрання храму. Почнемо з найважливішої частини храму, тобто престолу або святої трапези. Престіл завжди повинен бути прикритий відповідними обрусами, які символізують одіж самого Ісуса Христа. Першим покривалом, обрусом є катасарка, що означає натільну сорочку. Це просте біле полотно, яке символізує плащаницю, у яку було обгорнуте тіло Христове. Симеон Солунський пише, що катасарка є символом плащаниці, оскільки сам престол є Божим престолом і виявленням Його величі. На катасарку покладається друге покривало, яке називається індитія. Воно завжди має бути світлим і красивим, оскільки образ Божої слави є світлим. Тому індитію називають одягом божественної слави, як про це співаємо у псалмах, що Господь воцарився, в красу зодягнувся. В давніх давен рушники, особливо вишиті рушники, відігравали важливу обрядову роль у нашій традиції. Тому вони часто використовуються для прикрашення ікон. Вбрання храму не тільки має естетичне, але і богословське значення і служить нагадуванням про велич Божу, про Його жертву, жертву Христа і наше поклоніння. Воно поєднує нас з духовним світом та сприяє нашій зустрічі з всемилостивим Богом.